Привид Каспрука або для чого підлеглі екс-мера саботують роботу міської ради? Про реванш регіоналів у ратуші у програмі «Чорним по білому» – суб'єктивні підсумки тижня. Відставку мера Чернівців Олексія Каспрука активно обговорюють у мережах і кулуарах. Міський голова Львова Андрій Садовий, який місяць тому закликав нашого мера і наших депутатів до примирення, назвав дострокове припинення повноважень Каспрука свавільством та ударом по місцевому самоврядуванню. Позиція Садового зрозуміла – це партійна і посадова солідарність. Андрій Іванович, як мер і сам кілька років тому, був на волосок від припинення повноважень, а його однопартієць, мер Миколаєва Олександр Сенкевич, рішенням депутатів у 17-му році позбувся посади. Говорячи про свавільство, Садовий, однак, суперечить собі, адже сам визнає, що законодавець дав право депутатам відправляти у відставку міського голову, який у свою чергу може оскаржити рішення у суді. Мають таке право, дійсно, стаття, от, яка передбачає 79-та цього закону, право міської ради двома третинами голосів таємним голосуванням достроково припинити повноваження. Законодавець дав право міській раді оцінити діяльність голови. Однак раціональне зерно в заяві Садового є. Постає просте запитання, чому найактивніші критики відставки Каспрука, буковинські законотворці Максим Бурбак і Микола Федорук не внесли зміни до закону, який дозволяє припинення повноважень міського голови? Федорук уже скільки років народний депутат? Він очолює підкомітет парламентського комітету з питань місцевого самоврядування. Чого не запропонував зміни до закону? Чому не позбавили Раду цього права? Чому до сих пір не внесли зміни до закону? Слабо? Тільки... Проте не всі законотворці з Буковини оплакують відставку Каспрука. Народний депутат від блоку Петра Порошенка Віктор Король не бачить ніякої трагедії. І звинуватив Каспрука у використанні адмінресурсу, безгосподарності, скигленні, бідканні і наріканнях. За словами Короля, Каспрук на посаді не показав жодних досягнень, не справився у відставку. Але всіх обскакав шеф-редактор газети «Час» Петро Кобевко, який несподівано змінив пластинку і почав... Не знаю, що більше – критикувати чи глузувати з колишнього – мера Каспрука. Те, що мер Каспрук все-таки робив свою роботу так, як мокре горить, ми бачимо кожен день у себе в під'їздах, на дорогах, оцих облуплених стінах. Не звик він до такої роботи. Я пам'ятаю, він на сесії, коли проводив, він говорив так ось, ну, з... слабинкою в голосі, ніби він змучений повністю, ніби йому це вже все набридло. Він не хоче і не може працювати з депутатським корпусом. І щастя, що не зруйнував ще місто наше до краю. Після бою кулаками не розмахують, розмахують гаслами і прапорами. Так відставку Каспрука відзначили 200 його прихильників і підлеглих на центральній площі в Чернівцях. Зніміть шляпи, обнажіть голови. Зараз состоїться винос тіла. Отворились дубові двері, і прах покойного був винесен на руках рідними і близькими. О Боже, впереді йшла вдова. Після непродовжительної, но трогательної гражданської панихиди тіло покойного було предано землі. Було би смішно, якби не було так сумно. Ці люди, серед яких і колишні регіонали, заявляли на площі про реванш регіоналів. Як я розумію, тикаючи пальцем у себе. Він же набрав до себе на роботу в основному колишніх регіоналів і теперішніх регіоналів. А вони тепер, коли його не стало, вони тихо сидять, як щури в дудці, думають, яким чином їм прослужитися тим регіоналам, які прийшли. Про реванш колишніх регіоналів, яких серед міських депутатів аж два, говорять люди, які після Майдану самі обклалися екс-регіоналами на кожній ключовій посаді. Начальники департаментів економіки і житлово-комунального господарства, управління охорони здоров'я, Калинівського ринку, Палацу культури, депутати, заступники і радники міського голови. Кушнірик, Незбирецький, Мадей, Ніконов, Урсулян, Леонтій, Паскар і радниця Каспрука Карімова, яка під час помаранчевої революції писала про мови регіоналам. Навіть сам Каспрук, який при злочинній владі Януковича чистосердечно працював помічником заступника голови парламентської фракції партії регіонів Анатолія Кінаха. І ці люди говорять про реванш. Ви боїтеся реваншу?
От всі так опелюють, там прийдуть реваншисти і так далі. Так не треба нас лякати, тому що треба вам сказати, а чого ви досягли за свою каденцію. Тому що реванш – це і є ви. Ці люди прийшли на мітинг захищати Каспрука, але для міста не мітингувати треба, а працювати. Вас не для мітингів і не для політичної колотнечі призначали на посади, за які ви, нагадую, отримуєте високі зарплати. Мер, який за посаду не тримається, тепер за неї мітингує і погрожує громадським активізмом. Адже є за що мітингувати. Місячна зарплата Каспрука на посаді міського голови перевищувала 50 тисяч гривень. Надбавки, нарахування і премії у 200%. Зрозуміло, чому ставленики Каспрука як один написали заяви на довготривалі оплачувані відпустки. На один, на два, на три, на чотири місяці поспіль. Вони просто беруть приклад із самого Каспрука, який за 3 роки свого мерства у відрядженнях і відпустках провів 530 днів. 2015 рік – це офіційна інформація, яку я підтверджую. Міського голови не було на робочому місці. Це відпустки, відрядження, за свій рахунок. 171 день не було в загальному за рік на робочому місці. Заробітню плату отримує, премії отримує, сам собі виписує, премії сам собі виписує за досягнення. 2016 рік не було людини на роботі 187 днів. 2017 рік. 172 дня відсутні на робочому місці. Ви тільки вдумайтесь, Каспрука не було на роботі половину робочого часу. Чого ж дивуватись, коли його ставленик, начальник управління освіти Сергій Мартинюк, напередодні 1 вересня, під час підготовки шкіл і початку навчального сезону, пішов у відпустку до кінця листопада. Ось воно в усій касі – ставлення до роботи, до обов'язків і простих чернівчан. За яке, на думку журналіста Забродського, товаришу Мартинюку в педагогічних цілях варто плюнути в обличчя. На всю відпустку, все, що положено законодавством, на повну відпустку пішов. Коли ви ходите на роботу, пам'ятаєте? Я виходжу на роботу з поверненням міського голови одночасно. Одним словом, це саботаж. Свідомий і неприхований. Сергій Васильович, я хочу нагадати, ваша робота – навчати, а не цілувати руки міському голові. Поставлені задачі виконуйте, не хочете – звільняйтесь. Слава Богу, в нас не феодалізм. Але вони не звільняться, і самі не працюватимуть, і іншим не дадуть. Декілька керівників управлінь департаментів пішли в відпустку, відверто саботують роботу виконавчих органів. Тому нам треба буде приймати кардинальні рішення по цим керівникам. Тому що ти можеш не хотіти працювати, ну тоді йди сиди вдома. А йти в відпустку, і коли на твоє місце не можуть призначити людину, ну це абсолютно ненормально, це абсолютно неповага до чернівців і чернівчан. Люди Каспрука роблять усе, щоб їх не могли звільнити, так, щоб на їх місце не призначили кращих, так, щоб нова влада була паралізована і не могла працювати, щоб чернівчани не побачили результат. Так Олексій Павлович і його команда думають за громаду. Так у них болить серце за освіту, дороги, опалювальний сезон і підготовку до зими. Після мера – хоч потоп. Або мовою класика – ну так не здавайся жити.